Всем привет! Всем хай! С вами София Бум. И сегодня у нас будет ракета-пушка. Сейчас бомба... Как там говорить? Короче, пушка. София Бум. Ось такие планетки красивые. Давайте подаемся наши новые. Эта коллекция называется «Легкие малюнки». Давайте начнем с таких. Ось такие легкие малюнки. Раз. Потім ось такий два, потім три, чотири і п'ять. І потім ще ось така книжечка. Тут чотири і виходить у нас дев'ять пакетиків. Ось така. І давайте відкривати. Давайте сьогодні виберемо малюнок звідси. Давайте виберемо ось цього інопланетянина. Ова, так, це ховаємо. Ова, і це ховаємо. Так, це забираємо і беремо цей пакет. Так, далі наші пейзажі. Мій любимий. Коротше. Так, давайте виберемо. Давайте сьогодні вибирати все зелене. Так, як тут більше зеленого, то ми візьмемо це. Так, далі тут. Зелених, тому більше ось тут. Ну, я хочу ще взяти ось цей пакетик. Чи не беремо? Давайте просто візьмемо. Ладно, давайте просто. Так, окей. Так, далі. Тут немає зеленого, я візьму жовтий, тому що він більш-менш похожий на зелений. І в слідчому відео ми вже закінчуємо колекцію будильників. Так, тут є зеленого, я взагалі... Ні, тут є зелений, ось тут, але давайте ще раз подивимося. Тут немає більш нічого, ладно. Пофіг, беремо цей. Ну, тут вони всі чорні, просто давайте повіжмо. Оп, таку перемішаємо. Я закрила очі. Хочете вірити, хочете не вірити. Так, це впало? Ой, це впало. Так, я відкрила ось. Короче, давайте отак. Берем цей. І тепер давайте складемо його назад. Опля. Опля. Тут у нас зеленого немає. Беремо цей пакетик. Ми сьогодні закінчимо колекцію рюкзаки, з сожалению. І ми відкриваємо ось тут. Є зелений, ми відкриваємо це. Ми в слідчому відео закінчимо дві новинки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Блін. Прям. Ладно, пофіг. Так, давайте почитаємо, скільки у нас наших пакетів. І роздивіться їх. Давайте нічого. Вісім пакетиків. Так як і було. Так, давайте почнемо з нашого великого каталога. Він теж зелений. Більш бирюзовий, не дивись. Пофіг. Пофіг. Так, давайте відкриваємо. Давайте закінчимо колекцію рюкзаки. Оп. Нуром сім, все правильно. Тут я вирішила трошки позабавитись і намалювати когось другого. Це Сімсон. Пишіть в коментарях, хто дивився Сімсонів. Я їх, зразу вам говорю, не дивилась. Мені, якщо чесно, не було прям дуже цікаво. Ні, я брешу вам. Я дивила Сімсонів раз в своєму житті. І потім мене, я не захотіла їх потім дивитися більше ніколи. Ось така в нас колекція вийшла.
ось такі рубрички. І давайте переходити до наших вагів. Ваги, ваги, де ви? Ось. Кстати, що за штатив? Я не пам'ятаю, що я вам говорила, чи він вже прийшов до мене, чи ні. Я говорила, що він не прийшов. Так, вроді. Ну і коротше, у нас вийшли затримки, вони мають прийти в 20-х числах десь так. І коротше, ще я собі заказала, так вам сказала, самоклеюючу бумагу. Я вам сказала, ні, почекайте. Так, в мене був новий він, оцей, щоб вам не збрехати, так, в мене був новий штатив, але він мені не сподобався. І ми заказали новий, я подивилась блогерші, Айка Бум. Айка Бум, привіт, якщо ти мене дивишся, передай мені привіт. Ну, коротше, да. І давайте відкривати поки. А зараз я заказала новий, такий як Вайки Бум. Да, новий. Блін. Опля. Блін. Ова. І нам попались пончики. Під номером 4, блін. Так який це номер був тоді? Люди, поможіть. Ладно. Знаєш, будемо проклеювати твоє місце. А місця нема не таке. Просто. Ладно, я ще. Клеюємо усюди. Ні. Давайте проклеїмо. А чому вона так близько? Об'ясніть мені, що з тобою, малюнок? От, це можна. Так, ладно, давайте покажемо сюди. Все-таки. Опля, да, ось. І буде так вже. Так, далі наша новинка. Ось вона. І ось таке страничко. Ось і ось. Так. Давайте відкривати. Чому вона ніколи не відкривається? Блін, скотч, ні, так не можіть. О, нам сьогодні попався персик. Ось, він під номером 6. Це ось тут. Зараз я вам поближче покажу і той персик. Оба, все. Все гуд. Так, персик ось такий, обикновений. Його можна дуже легко намалювати. Блін, я порвала наклейку. Ну, в смислі? Ось. Так. Так, і далі давайте прямо наш Black Note маленький. Опа. І давайте починаємо з нашої несекретної тепер колекції. Всі вже знають, що вона не секретна. Так, ось вона. Ось вона, ось секретик. І давайте відкривати. Боже, те, що вони там показують.
цікаво відкривати пакетики, коли я їх намалювала. Ось. І поклеїмо сюди. Блін, не поняла, чому та вона типа не вирізана, а тут вирізана. Ладно, боже. Так, ось так має бути. І відклеюємо. Ось так. Так, далі. Відкриваємо картинки ВК. Нам вже попалось дві картинки. Ось відкриваємо. Він так добре відкривається. Він відкрився нормально. Ура! Так, цей пакетик я збережу, і він буде в мене тут лежати, тому що він мені подобається. Так, і ось такий нам. Під номером 6, під номером 7 нам попався ось такий хомячок. Ось такий. Померший хомячок. А це ж цього малюнок. Блін, мені його жалко. Ну ладно. Давайте ось так. Так, далі. Давайте відкриємо колекцію. Колекцію зажигалки. Короче, відкриваємо колекцію зажигалки. Ова. Какой попался нам цыпленый. Какой он приколдесный. Ну, что-то я не дуже поняла. А, не. Да, все поняла. Ну, чему нам последние три видео попадаете только на эти стринки? Объясните мне. А то я не дуже андреста. Ладно, пофиг, сюда приклеим. Цыпленок, какой он милый. Ось так робимо, щоб не було рівно. Оп. І остання наша колекція на сьогодні. Я думаю, що це буде вона отут. А ні. Номером 3. Перший раз в житті я не вгадала. Що? А я ж думаю, 2-3. Та знову проблема починається. Так, давайте подивимося тут 7. Це має бути тут. Знаєш, приклеїмо це на 6. Навпаки, давайте це на 6, а красне буде біля красного. Так буде прикольно, да. Я це приклею. Так. Так, ну не дивіться. Так, камеру трошки. Трошки в бік треба. Трошки менше, так. Так, відкриваємо. Я ж, якщо чесно, удивляюсь, як воно в мене так швидко відкривається. Так, відкриваємо. Отак, оп. Оп. Оп, оп. І дивимося малюнок. О, я пам'ятаю, що там. Там вообще саме миле створення на землі. Ну посмотрите, какой она миле, это какой малый милый. Ось сюда. Так, и давайте приклеим. Ова. Давайте с микрофоном такой. Але в мене ось такий міні-мікрофон. Ви чуєте мене?
АСМР від Софії закінчено, тому що розпаковка приходить в кінцю. І всім дякую за зустріч, всім пока!